Кольорабі. Класифікація, різноманітність. Кольорабі відносяться до родини капустяних, брасікасія, виду капуста городня, брасіка олерасія, і підвиду каулорапа гонгілодес. До виду брасіка олерасія належать також броколі, капуста качанна, брюссельська капуста, кале, цвітна капуста та савойська капуста. Кольорабі – це дворічна рослина. Стебло розвивається швидше за качан і утворює стеблоплід – бульба, заради якого культивують цей вид капусти. Вона має мало листя, а біла їстівна частина стебла залишається ніжною. Існують різні сорти, які різняться розміром і кольором бульби. Існують ранні сорти і сорти для зберігання. Запилення. Запилення всіх капуст, що відносяться до виду капуста городня, брасіка олерасія, ідентичне. Квітки у виду капуста городня, брасіка олерасія, двостатеві. Тобто мають чоловічі і жіночі органи. Але в більшості випадків вони автостерильні. Пилок однієї рослини може запліднити лише іншу рослину. Тобто рослини – алогамні. Щоб запилення було можливим, рослини треба вирощувати групами. Комахи є основними запилювачами. Ці пристосування – забезпечують велику природну різноманітність виду. Всі підвиди капусти городньої, брасіка олерасія, схрещуються між собою. Тому потрібно уникати вирощування поруч насіннєвої рослини різних видів. Щоб зберегти сортову чистоту, рекомендується відокремити один сорт виду капуста городня, брасіка олерасія, від іншого дистанцію в 1 кілометр. Цю дистанцію можна скоротити до 500 метрів за наявності між двома сортами такого натурального бар'єру, як живоплід. Практикують сортову ізоляцію завдяки вуликам з комахами, підфіксованими москітними сітками. Або ж з москітними сітками, які відкривають по черзі. Дивіться про методи ізоляції в розділі «Основи насінництва». Цикл розвитку кольорабі. Насіннєві рослини сортів для зберігання вирощують в перший рік циклу розвитку так само, як і капусту, призначену для вжитку. У перший рік рослини утворюють розетку листя і потовщене м'ясисте стебло, які повинні перезимувати і зацвісти наступного року. Дуже великі або такі, що лопнули бульби, погано зимують. Тому в більшості регіонів слід сіяти як ранні, так і сорти для зберігання в червні або липні.
Для гарної генетичної різноманітності вам необхідно добирати восени 30 рослин кольрабі, щоб зберегти до весни 10-15 насіннєвих рослин. Виробництво насіння кольрабі здійснюється із здорових саджанців, за якими спостерігають впродовж всього періоду зростання, що дозволяє вивчити всі характеристики сорту. Якість бульби, потовщеного стебла, міцність і швидке зростання саджанця, стійкість до хвороб, гарне збереження або скороспілість, морозостійкість. У регіонах з суворою зимою насіннєві рослини можуть зберігатися в льосі. Потрібно обірвати бічне листя, зберігаючи центральне. Потім насіннєві рослини поміщають в пісок або в горщик. Під час зимівлі кольрабі менше піддається гниттю, ніж качани капусти. У кліматичних зонах з м'якою зимою кольрабі може зимувати в землі, оскільки витримує морози до мінус 7 градусів Цельсія. Сухі зими їй більше пасують. Бульби, що увібрали менше води, стійкіші до суворої зими. Навесні, коли вже минула небезпека лютих морозів, кольрабі дістають зі сховищ, висаджують, закопуючи 2/3 їх об'єму. Кольрабі сформують квітконосні стрижні і розцвітуть. Щоб рослина не перекинулася, інколи потрібно встановити підпори для квітконосних стебел. Видалення, сортування і зберігання насіння капусти городньої. Брасіка олеасія. Насіння капусти дозріло, коли капсули, стручки, стають бежевого кольору. Насіннєві стручки дуже сухі. Це означає, що вони дуже легко відкриваються при дозріванні та розсіють своє насіння. В основному стебла не дозрівають одночасно. Щоб не втрачати насіння, можна їх збирати у міру дозрівання стебла. Можна також зібрати рослини цілком, не чекаючи повного дозрівання усього насіння. Для завершення процесу дозрівання насіння важливо висушити в сухому і добре провітрюваному приміщенні, уникаючи прямих сонячних променів. Насіння капусти готове до видалення, коли насіннєві стручки можна легко відкрити вручну. Для вилучення насіння стручки треба викласти на брезент або щільну тканину перед тим, як бити або розтирати руками. Можна також наповнити стручками мішок і бити по м'якій поверхні. Великі об'єми стручків можна топтати ногами або проїхатися по них зверху.
Стручки з недозрілим насінням погано відкриваються. Вони, швидше за все, погано проростатимуть. Для сортування насіння використовують велике сито, що дасть змогу видалення усіх відходів, а насіння потрапить в посудину. Потім треба повторно просіювати іншим ситом, яке пропускає дрібні відходи, але не насіння. Необхідно насіння провіювати, тобто вентилювати, продуваючи самостійно або за допомогою вітру для позбавлення від залишкових відходів. Усе насіння виду капусти городньої, брасіка олерасія, дуже схоже між собою. Тому дуже важко відрізнити, наприклад, насіння качанної капусти від цвітної капусти. Велике значення має маркування насіннєвих рослин і зібраного насіння з вказівкою виду, сорту і року збору овочевої культури. Для зберігання насіння залиште його на декілька днів у морозилці, щоб знищити паразитів. Насіння капусти здатне до проростання упродовж 5 років. В той же час вони можуть зберігати схожість до 10 років. Цю здатність до проростання можна подовжити за рахунок зберігання при низькій температурі. 1 грам насіння складається з 250-300 зерен, залежно від сорту.